Якщо основна будівля стабільна, а прибудова рухається, то який може бути дах на прибудові і як він має бути приєднаний до даху основної будівлі? Так, дякую за запитання, пан Вал, але все ж таки у нас дахів багато, які плоский, скатний, односкатний, вальмова, який дах, питання, тому що якщо у вас плоский дах залізобетонної конструкції, це одне. Якщо у вас все ж таки дерев'яні конструкції, це вже інший підхід. Принципи, котрі я розповів в першій частині, вони зберігаються для всіх. Немає значення, плоский дах або з нахилом, нам потрібно дати можливість конструкціям рухатися. Тобто, наприклад, у нас з вами є будинок, ми його прибудовуємо, у нас є перша частина, є друга частина, і ми по архітектурі хочемо це об'єднати в один дах. В такому випадку нам тут треба поставити одну крокву і тут поряд ще одну крокву. І саме в цьому місці формувати деформаційний шов. Бітумка, вона дозволяє, вона тягнеться, вона трошки рухається. Якщо це плоский дах ПВХ-мембрана, вона теж еластична. Якщо це керамічна черепиця, вона також невеличкі рухи, вона компенсує. Розумієте? Головне, щоб ви тут не робили об'єднаючу конструкцію. Тобто, якщо ви робите обрішітку, у вас йде кроква одна, паралельна кроква друга, обрішітка так і обрішітка так. Але на цій обрішітці може лежати кераміка. Цельна кераміка. Бачите? Тобто, якщо навіть у вас буде рух по дереву, да, то кераміка за рахунок цієї форматності, вона це трошки перерозподіляє. Якщо там вже виникне якась критична ситуація, тоді доведеться перекладати дах, звісно. Але я думаю, що деформації там 1-2 сантиметра, воно витримає, воно його перерозподіляє за рахунок формату. Бітумку, звісно, може лупанути, порвати. Це без зрозуміло, але в такому випадку ви ж можете тут формувати деформаційний шов. Наприклад, у нас з вами формується зліва справа. Ми робимо підкладочний ковер отаким от чином. Бачите? А бітумку, бітумку ми вкладаємо вже отак. Для чого це робиться? Якщо це дійсно буде відображатися на дахі і рване бітумку, ми це побачимо. Але дах не буде затікати, тому що тут ми поклали покладочний ковер з урахуванням цього руху. Зрозуміло? Тобто, скажімо так, іноді ми йдемо на жертву якоїсь конструкції фінішної. Чому? Тому що фінішне, вона не відповідає за безпеку. Рванула. Це неприємно. Але поправимо. А от коли, вибачаєте, тріскає стіна, як не попадя, і щілина наскрізь, і ПК-перекриття вже на соплях там тримається, це вже геть інше. Тому, якщо це конструкції несучі, котрі відповідають за безпеку всієї родини, там без компромісів. Але якщо це оздоблення, іноді ми можемо піти на те, що оздоблення може десь зруйнуватися з часом. Таке може бути. Тому що так, ми можемо розрахувати деформації, це все теоретично. Розумієте? Теоретично. А на практиці, ми розрахували, у нас там деформація 7 мм. А на практиці відбулося 9. Все. 2 мм на оздобленні вже видно буде. Воно вже десь вилізе. Розумієте? Тому такі речі, вони не прогнозовані. Прийняли. Тобто компроміси на оздобленні можуть бути. Компроміси на робочих конструкціях не приймаються. Їх не може бути. Іноді буває така ситуація, наприклад, у мене, будинок для хобі. Оце оранжерея. Да? Я показував вам, що у мене сформований деформаційний шов таким чином. Тобто у мене тут тераска красива. Як я вирішував таке рішення? Тому що якщо ми подивимось на фасад, ми з вами побачимо, що у мене будинок для хобі там, з мансардним поверхом, у мене підходить полікарбонат сюди, іде заглиблення, і тут у мене стопчатий фундамент. І я формую деформаційний шов. Тут я формую в цьому місці, тут в цьому місці.
Тобто, якщо ми дивимося звідси, отут у мене зі сторони тераси можна побачити деформаційний шов. А цей шов можна побачити на фасаді, і він трошки десь на відстані від кута. Трошки на відстані від кута. Чому так? А тому що я розумів, якщо у мене буде рух, і якщо у мене буде рух в цьому місці, тобто у мене є головний дах хобі, а є дах оранжереї. І забезпечити деформацію, герметичність цього вузла, ну це майже неможливо на деформаційному шві. Тому що я зробив? Подивіться уважно. Я зробив так, що оця стінка, на котру спирається мій дах, вона стоїть на фундаменті оранжереї. Зрозуміло? Тобто оцей дах, щоб у мене не виникло проблеми при деформації в цьому місці, я просто посадив на один фундамент. Тобто це було архітектурне рішення. Це от якраз не чисто конструкторське рішення. Просто цей будинок я якби проєктував сам, як інженер-конструктор. Я це розумів. І тому я цю стінку разом з дахом посадив на один фундамент. І тому у мене такий хитрий деформаційний шов. І оця от стінка бокова, вона також, це частина фундаменту оранжереї. От, а далі от тут у мене скло. Тому от і такий хитрий деформаційний шов. Тобто оця ця частина – це один блок, а оця частина – це інший блок. Тому рішення ми можемо приймати і таким чином. Тобто, коли ми розуміємо, що так, то ми можемо, от, наприклад, цю стінку перекласти і поставити її на новий фундамент. Зліва жовтеньке – це старий будинок, наприклад, а червоне – це нова прибудова. Ми можемо вирішити і таким чином це питання. І це питання, воно стосувалось даху. Даху прибудови оранжереї. А от так, як деформаційний шов проходить от в цьому місці, бачите, він розрізає цей дах. Дах у мене суцільний, тому що дерев'яний дах, на відміну від плоского даху, він більш рухливий. І от ті деформації, котрі відбулися, з рахунок того, що само дерево, воно пластичне, да? Ну воно сприймало, зіграло десь, і на цьому все закінчилось. Розумієте? А от був би у мене плаский дах, от тоді так, от тоді це лише ПВХ-мембрана, не натягнута, вільна, от, і все, розумієте? Тому ми приймаємо рішення, ісходя із архітектури.